час новини у студії Ірина Гуходра. Вітаю. На Вінниччині за добу від коронавірусу померла одна людина. Загалом за ці вихідні маємо 3 летальних випадки. Про це Суспільному розповіла фахівчиня обласного департаменту охорони здоров'я Надія Марусяк. Пацієнтка з міста Вінниці, вона лікувалася впродовж 2 тижнів, 63 роки, супутні захворювання, ішемічну хворобу серця, атеросклероз, гіпертонічну хворобу, була в реанімації, була на СІПАПі, і 6.06 пацієнтка померла. Другий випадок у нас по Хмельницькій ЦРЛ. Пацієнтка 63-го року народження, до суток вона лікувалася в Хмельницькій ЦРЛ, поступила важка. Померла пацієнтка від пульмокардіогенного шоку. І наступна в нас смерть відбулася у Вінницькій центральній районній лікарні. Мужчина 65 років, який теж мав супутні захворювання, ішемічну хворобу серця, атеросклероз, гіпертонічну хворобу, порушення толерантності до глюкози. 10 останніх днів він був, вже знаходився в реанімації, був переведений на штучну вентиляцію легень. Всього в області від ускладнень, спричинених ковідом, померло 20 людей. У всіх були супутні захворювання – цукровий діабет, онко- і серцево-судинні недуги. Також Надія Марусяк розповіла про стан ковідних хворих, а таких на Вінниччині 955 людей, 12 пацієнтів у вкрай важкому стані. 9 ковідних пацієнтів знаходяться в реанімаційному відділенні на СІПАПі в першій міській лікарні. І на СІПАПах 3 пацієнта знаходяться в ЦРЛ Вінницький. Яка ситуація по районах, ви зараз можете побачити на екрані. За минулу добу додалося 25 нових випадків. Всього ж від початку пандемії на коронавірус на Вінниччині занедужало 1703 людини, з них 728 осіб хворобу вже здолали. Це ранкові дані обласного лабораторного центру. В Україні ж підтверджено 27 856 випадків COVID-19, із них 12 412 людей одужали і 810 померли. За добу, що минула, додалося 394 випадки. Такі дані на ранок вівторка надав Центр громадського здоров'я. 26-річному водієві вантажівки з Вінниччини, якого 7 червня затримали після ДТП з 4 загиблими під Рівнем, сьогодні обиратимуть запобіжний захід. Чоловік уже мав 13 стягнень за порушення правил дорожнього руху, серед них керування у стані сп'яніння, кілька спричинених ДТП і втеча з місця аварії. Таку інформацію оприлюднив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошницький. Нагадаю, аварія сталася 7 червня на трасі Київ-Чоп. Поліція з'ясувала, вінничанин, намагаючись обігнати авто, виїхав на зустрічну, де зіткнувся спершу з одним авто, а потім з іншим. У другому, яке вщент зім'яло, загинули 3 дорослих волинян і 3-річний хлопчик. На цьому у мене все. Залишайтеся на Суспільному. Побачимося о 17:00. Не пропустіть.